на українську територію може тимчасово залишитися під російською окупацією. Такий сценарій завершення війни більш реальний, вважає президент Чехії Петр Павел. Він прогнозує, що ситуація може затягнутися на роки, і кінець війни, ймовірно, буде десь посередині, без поразки жодної зі сторін. На його думку, ні Україна, ні Росія не можуть розраховувати на забезпечення своїх максималістських цілей. Для України це повернення всієї території, для Росії це вимога, щоб Україна офіційно поступилася землями, на які претендує Москва.